В ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий день. Зменшення бойової активності на Луганщині терористи компенсують пожвавленням на півдні Донеччини. Із градів бандформування 4 рази обстріляли українські позиції неподалік сіл Старогнатівка та Миколаївка. Мінометним вогнем поливали наші блокпости під Павлополем і Талаківкою. А у Тельманівському районі українські військові відбили напад на опорний пункт сил АТО. Минулої доби один наш боєць загинув, 8 поранені. На блокпостах поблизу Смілого на Луганщині ніч минула тихо, проте напередодні увечері бойовики зі стрілецької зброї обстріляли наші позиції неподалік Щастя. Бандформування намагалися штурмувати і диспетчерську вежу в Донецькому аеропорту. Двічі з градів вели вогонь біля Миколаївки і Дебальцевого. У штабі АТО кажуть, тут діють снайперські групи бойовиків. Росія ж продовжує постачати бандформуванням зброю, техніку та живу силу. На окупованих територіях екстремісти відловлюють усіх місцевих, які ведуть будь-яку фото- чи відеозйомку. За оперативними даними, напередодні парламентських виборів терористи готуються до низки провокацій на Донбасі. Вони планують обстріляти житлові квартали та цивільні об'єкти, щоб видати це за дії українських військових. В РНБО заявляють, що на Луганщині бойовики вже наносять на свою бойову техніку розпізнавальні знаки Збройних сил України. А на одному з підприємств, окупованого Луганська, терористи замовили шеврони з українською символікою. В Новоазовському ж районі наші розвідники виявили скупчення бойовиків і вступили з ними у бій. Саме там загинув наш розвідник. За оперативними даними, терористи готувалися форсувати річку Кальміус та влаштували низку диверсій на трасі Донецьк-Маріуполь. Наші розвідники вступили в бій. Диверсанти противника понесли втрати та були змушені відступити у східному напрямку. На жаль, у цьому бою загинув один наш військовослужбовець. Деякі міста на Донбасі хоч вже під контролем України, але отримати соціальні виплати люди і досі не можуть. Гроші надходять у міста, окуповані терористами, а місцева влада зволікає з переоформленням. Така тяжка ситуація, зокрема, у місті Вуглегірськ на Донеччині. Люди не мають грошей навіть на їжу. Єдине, що рятує мешканців – це гуманітарна допомога. Про життя у фронтовому місті – репортаж Тараса Корнієнка. Мама 2 маленьких дітей Анастасія Будко вантажить клунки на велосипед. Вже 5-й місяць вона не отримує грошей за народження дитини. Їхати в інше місто немає за що. Вижити допомагають волонтери, які привозять гуманітарну допомогу, та українські військові. Сюди в інтернат і так привозять, волонтери роздають все. І ті ми кормимо макаронами і всім остальним. На сходах місцевого будинку культури Гамірно здебільшого літні люди чекають свої черги, аби здати заяву на переоформлення пенсій. Переоформляємо пенсію в Артемовськ. Вуглогірськ підпорядкований міській раді Єнакіївого, яке нині контролюють терористи. Казначейські рахунки міста заблоковано, тому місцеві мешканці не можуть отримати коштів із українського бюджету. Чиновники міськради виправдовуються, про проблему знають, але за 2 місяці, які минули після звільнення Вуглогірська від бандитів, чомусь нічого не зробили. І лише вчора почали збирати заяви у пенсіонерів. Многі переоформили в інших містах. Сейчас приехали к нам представители в этом в ДК работают, да. Но они еще до пятницы будут. А там ще посмотримо. У місті немає води та проблеми з продуктами, тому гуманітарну допомогу, а це крупи, макарони, цукор, чекають із нетерпінням. То хоч і обслужують нас, чим ще можуть. Та найголовніше, останні кілька днів у місті не чути пострілів. Містечко Вуглегірськ, тут фактично крайня позиція української армії. Далі лише Єнаківо, яке підконтрольне терористам. Останні кілька днів тут відносної тиші. Терористи більше чубляться між собою. Така ситуація нас влаштовує, кажуть українські військові. Ми тільки слышим, що якісь вистріли відбуваються, там, допустим, ну, перестрілки якісь. Наші воєнні там не участвують. Складається таке впечатлення, що вони між собою там якісь групіровки виясняють відносини. Далі працює артилерія, гради. Воно і помітно, і видно. Сергій – командир зенітної установки 42-го батальйону. Сам з Кіровоградщини. За 4 місяці вдома був лише кілька днів. Найважче, каже, не воювати, а сумувати за рідними. Тяжко, що сім'я без мене. Дитині 3 роки, жінка, мама.
Із Донбасу Тарас Корнеюк та Євген Задоя, факти ICTV. Сьогодні у Кабміні триває засідання, присвячене підготовці до парламентських виборів. Там зібрались представники ЦВК і міжнародні спостерігачі. Проблеми в округах обговорюють по селекторному зв'язку з головами обласних адміністрацій. Докладніше розпитаємо нашого кореспондента Ольгу Чайко. Олю, доброго дня. Розкажіть, тож, як учасники зібрання оцінюють нинішній стан підготовки до виборів? Ну, Інна, уже селекторна нарада закінчилася, і основна тема – це те, що от сьогодні вступає в силу закон, який підвищує відповідальність за порушення виборчого законодавства. Тобто, наприклад, підкуповувати людей уже точно офіційно не можна, так само не можна брати хабарів. Спостерігачі підрахували, що на 40% дільниць все-таки намагаються або дати, або взяти хабарі. От сьогодні прем'єр Арсеній Яценюк, також міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, трошки роз'яснили, що ж це за закон. Я прошу всех тех граждан страны, кто решил, что это время подзаработать на грязных технологиях, знать меру ответственности. Чтобы не получилось, что за несколько сотен гривен люди окажутся за решеткой. Протягом двух дней прошу керівництво Министерства внутренних справ дать пресс-конференции с чітким роз'ясненням норм закону и про те, что будь-хто, незалежно від того, чи він з партії влади, чи він з партії опозиції, чи він має відношення до збройних формувань, будь-хто буде притягатися до відповідальності за порушення цього закону. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков продемонстрував цю схему, яку ви зараз бачите на своїх екранах, яка доводить, що виборче законодавство порушують абсолютно усі політичні сили, включно із тією силою, від якої він балотується. Однак особливо багато порушень є у мажоритарників. От сьогодні вже правоохоронці у Києві заарештували 220 людей, які поширювали брудну інформацію про інших кандидатів. На самих виборах міліції буде також досить багато, буде охороняти порядок 82 тисячі правоохоронців, а Мінпаливенерго та Державна служба надзвичайних ситуацій перевірять дільниці, щоб там, не дай Бог, нічого не загорілося і не вимкнулося світло. Ще раз перевірити всі приміщення, де відбудуться вибори. Приміщення для голосування, приміщення дільничних комісій. Ці питання треба тримати на контролі, тому що форс-мажорні обставини можуть виникати. Особливо багато порушень очікують на Донеччині та Луганщині. Власне, там дуже складно працювати спостерігачам. І спостерігачі на самих виборах будуть там реєструватися, як, наприклад, представники преси, тому що інакше це просто досить складно буде там знаходитися. І саме спостерігачі просять ЦВК уже зараз назвати ті дільниці, на яких не буде виборів на Донеччині та Луганщині, для того, щоб там не було фальсифікацій. Центральна виборча комісія повинна не пізніше, ніж завтра, дати чітку інформацію, в скількох одномандатних мажоритарних виборчих округах 100% голосування не відбудеться. Для того, щоб ми не стали свідками партизанського голосування, коли відкриється невідомо де одна виборча дільниця, і виявиться, що 100 чоловік обрали в одномандатному мажоритарному окрузі кандидата. Ну, ще назву кілька цифр. Загалом спостерігачів на цих виборах буде 2321, а 10 тисяч військових АТО зможуть взяти участь у голосуванні. Решта нині позивається до судів. Міністр оборони сказав, що скільки загалом він не знає, однак він повністю на боці військовослужбовців. В реєстр подали заяву, могли зареєструватися більше 10 тисяч чоловік. Але зараз є люди, військовослужбовці, які обурені тим рішенням, і тому вони подають позови до суду для того, щоб суд їм дозволив проголосувати. Для мене незрозуміла ситуація, коли ми дозволили голосувати людям, які знаходяться за ґратами, люди, які, в принципі, порушили закон проти народу України і засуджені, а лишили права тих, хто захищає Україну. Ну, ми мали нагоду ще поговорити з міністром юстиції, який нам роз'яснив, що ЦВК зараз може видати таку спеціальну окрему постанову, яка досить полегшить процес голосування для військових. Тобто вони зможуть просто прийти на дільниці і зареєструватися, і проголосувати. Однак для цього має щось зробити Центральна виборча комісія. Інно? Дякуємо, Олю. Отже, це була Ольга Чайко з останніми новинами із Кабміну.
Новий парламент буде легітимним, попри те, що до сесійної зали зайде трохи більше 400 депутатів, а не 450, як зазначено у Конституції України. Наголосив сьогодні заступник голови ЦВК Андрій Магера. Він нагадав, що у Конституції зазначено, Верховна Рада є повноважною за умови обрання 2/3 від її конституційного складу, тобто не менше 300 народних депутатів. І нагадав, що 94-го року до парламенту другого скликання увійшли тільки 388 людей. Тим часом у ЦВК твердять, всім окружним виборчкомам Луганщини і частині Донеччини видані бюлетені для голосування. Остаточно бланки доставлять до суботи. Нагадаю, вибори відбудуться у 5 округах Луганської області та 11 Донецької. Понад 9 тисяч військовослужбовців і членів добровольчих загонів написали заяви в Донецькій і Луганській областях про зміну місця голосування. Загалом на сході країни нині перебуває до 40 тисяч бійців. Держприкордонслужба сьогодні отримає нового керівника. Відомство очолить Віктор Назаренко. Він генерал-лейтенант, колишній афганець, а нині виконуючий обов'язки голови Держприкордонслужби. Відповідний указ сьогодні підписав президент, має підписати президент Петро Порошенко. Про це глава держави пообіцяв сьогодні на Одещині, під час візиту на Одещину. Президент запевнив, що поламає всі контрабандні схеми на кордоні. На Одещині він провів нараду з представниками відомств, які контролюють кордон, митниками, прикордонниками, міліцією та СБУ. За словами Петра Порошенка, причиною високого рівня контрабанди є злочинно-корупційна змова усіх контролюючих органів, що оформлюють вантажі. Як приклад, навіть великий промисловий ринок «Сьомий кілометр». За його даними, більша частина товарів тут контрабандна. Нелегальна продукція є своєрідною зброєю, яка вбиває економіку. І хоча митниця забезпечує надходження до бюджету на плановому рівні, контрабанда відбирає в українських виробників бажання виробляти власну продукцію, зазначив президент. І пообіцяв цього не допустити. Дав час керівникам контролюючих відомств прибрати так зване кришування на кордонах і закликав провести ретельну кадрову політику. Якщо силовики не захищати економіку, пригрозив відправити їх захищати батьківщину у зону АТО. І сьогодні ж президент підписав закони про боротьбу з корупцією та про прокуратуру. Їх Верховна Рада України ухвалила 14 жовтня. Документами передбачено комплексне реформування системи протидії корупції відповідно до міжнародних стандартів. Зокрема, створення Національної комісії з питань запобігання корупції. А функцію загального нагляду прокуратури буде скасовано. Слідчі функції передано Національному бюро розслідувань, а прокурорам надано гарантії незалежності. Також створять незалежні від керівництва прокуратури органи прокурорського самоврядування. Закон про прокуратуру наближує Україну до європейських стандартів, переконаний глава держави. У нас тут загальний нагляд ліквідований, скасований. Слідство ми маємо передати Державному бюро розслідувань. І останнє радянське рудимент – українській правоохоронній системі ми ліквідуємо. Пане Олексію, як юрист, я вас вітаю. Вітаю, пане Руслане. І вас вітаю з підписанням і вступу в дію закону про прокуратуру. Нарешті це відбулося. Сьогодні Європейський парламент проголосував за подовження для України автономних торговельних преференцій Європейського Союзу до 31 грудня 2015 року. Наступного тижня це рішення має бути формально підтверджене Радою ЄС. Нагадаю, Європарламент має підтвердити тристоронню домовленість між Україною, Росією та Євросоюзом щодо відтермінування початку роботи зони вільної торгівлі України і ЄС до 2016 року. Для цього Євросоюз мав запровадити пільговий торговельний режим з Україною на 2014-2015 роки. А вже за кілька годин лідери країн-членів ЄС розпочинають саміт у Брюсселі. Головна тема – енергетика. Це остання зустріч очільників країн зі старим складом європейських інституцій. Вже з 1 листопада своє крісла займуть нові єврокомісари та президент Європейської ради. Під час саміту планують дати оцінку виконанню мінських домовленостей та ефективності санкцій проти Росії. Втім, жодних рішень з цього приводу не ухвалюватимуть. Напередодні засідання президент України Петро Порошенко провів телефонну розмову із президентом
Єврокомісії Жозе Мануелем Барозу. Той запевнив, до кінця року Україна отримає макрофінансову допомогу на загальну суму 760 мільйонів євро. Петро Порошенко спілкувався також із канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Політики обговорили результати переговорів України, Росії та ЄС з газового питання і скоординували позиції для подальших перемовин наступного тижня. А поки політики домовляються про постачання енергоресурсів, українці утеплюють помешкання, чекають включення тепла і готуються платити підвищені комунальні послуги. На жаль, але радянські часи винищили у нашому менталітеті звичку економити. А зараз, з наближенням до Європи та європейських моделей життя, саме час цього навчитися. Адже за кордоном економія не ознака бідності, а ознака мудрості. Повчитися ощадливості факти поїхали до найпедантичнішої країни – Німеччини. Репортаж Андрія Гетьмана. Комунальні послуги у Німеччині дорогі – це справжній бізнес. Водночас, сміло вибираючи постачальників послуг і використовуючи енергоощадні технології, можна платити менше. Райони Східного Берліна змінила енергореформа. І не лише естетично. Радянські панельні будинки обшили теплоізоляційними матеріалами. Вони і на вигляд кращі, і тепло не випускають. Бо і заможна Німеччина не може дозволити собі гріти вулиці. Модернізація почалася і в капіталістичному Західному Берліні. Діє не лише держава, а й будівельна компанія, яка здає квартири. У квартал 40-річних будинків інвестували півмільярда євро. Це гарне вкладення грошей. У будинках нові дахи, фасади, ізольовані всі стики, нова система водо- і електропостачання. Філософія бізнесу – спочатку інвестиція, потім віддача. Якщо будівля ізольована, немов космічний корабель, тепло не виходить. Спеціальні панелі 15 сантиметрів завтовшки. Як наслідок, у старій споруді гаряча вода і опалення коштують євро 83 центи на квадратний метр, у новій – лише євро. Холодна вода, ліфти, прибирання території та вивезення сміття заощадили 1 цент, але німці і це врахували. З кожним постачальником підписують договір. Можна вибирати і ціну, і час дії договору. Що довше, то дешевше. Часто ведення такого енергобізнесу доручають керівникові експлуатаційної служби будинку, який також стежить і за благоустроєм. Петр приймає мешканців у своєму офісі. Він же орендує квартиру в будинку. Нині при 10 градусах на вулиці, при відчинених вікнах всередині плюс 20. Взимку можна регулювати температуру і, відповідно, свій рахунок. Я живу в будинку без утеплення. Кілька років тому переїхав сюди, бо плачу менше. Я можу регулювати батарею, але найголовніше – ось прилад. Він одразу показує, скільки я витратив енергії. Коли люди миттєво бачать, скільки витрачають просто в цю секунду, вони починають економити, переконують енергоконсультанти. Вони приходять у помешкання, аналізують його і дають поради. Ви інвестуєте порівняно невеликі суми в енергоощадність, зате економите від 20 євро до 3 тисяч. Часто зміни невеликі, від встановлення ламп до зміни вашої поведінки. Практичні німці навіть склали схему, скільки часу потрібно для ефективного провітрювання приміщення, щоб і свіже було, і не охололо кімната. При відчинене вікно – до 2 годин, наполовину відчинене – від 6 до 12 хвилин, повністю відчинене – від 4 до 7 хвилин, а з протягом – 1,5 хвилини. Німці рахують кожне євро, але ще й пишаються, що економлячи енергію, турбуються про довкілля. З Берліна Андрій Гетьман, Віктор Зеленков, Факти ACTV. Підготувати до зими свої автівки терміново закликають водіїв в «Укравтодорі». Адже від сьогодні синоптики прогнозують сніг та ожеледь, а дорожники – відповідно транспортні затори і ДТП, адже більшість водіїв ще не поміняли шини на зимові. Тож «Укравтодор» закликає водіїв якнайшвидше це зробити і бути обережними під час руху, особливо за складних погодних умов. Дотримуватися безпечних дистанцій, не перевищувати швидкість і користуватися пасками безпеки. У Росії водія снігоочисної машини, через яку розбився літак гендиректора французької компанії «Тоталь», заарештували на 2 місяці. Медекспертиза показала, у чоловіка у крові було 0,6 проміли алкоголю. Це 2 пляшки пива або ж 100 грамів горілки. Крім того, затримані ще 4 підозрюваних у причетності до катастрофи літака. Це персонал аеропорту Внуково. Сьогодні також стало відомо, що гендиректор аеропорту і його заступник подали у відставку. Нагадаю, у вівторок приватний літак гендиректора нафтової компанії «Тоталь» Крістофа де Маржері під час злету врізався крилом у снігоочисну машину, перекинувся і зайнявся. Загинули усі 5 людей, які перебували на борту. Що стосується арештованого Володимира Мартиненка,
Его медицинское свидетельствование показало наличие 0,6 промилле алкоголя в крови. Задержанный ведущий инженер аэродромной службы аэропорта Внуково Владимир Леденев, руководитель полетов Роман Дунаев, а также диспетчер Александр Круглов и диспетчер-стажер Светлана Кривсун. Неспокійно в американських столицях. Уже втретє за тиждень невідомі атакують чиновників. Слідом за Оттавою – Вашингтон. Чоловік перестрибнув огорожу Білого дому і намагався проникнути всередину. Втім, його схопив сторожовий пес. Зловмисника доправили на психологічну експертизу. Інцидент стався лише за кілька годин після атаки на канадський парламент. Нагадаю, в день 22 жовтня невідомий відкрив стрілянину біля Національного військового меморіалу в Оттаві, убивши офіцера Збройних сил. Потім забіг у будівлю парламенту, де здійснив іще кілька пострілів. У момент інциденту у приміщенні перебували і студенти з України. Тут, на щастя, ніхто не постраждав. Поки слідчі не можуть назвати мотиви його нападу на парламент, а також чи пов'язаний цей інцидент із вбивством двох поліцейських у понеділок. Тоді 25-річний ісламіст бив їх автомобілем. Це неприпустимі акти насилля для зазвичай спокійної і безпечної країни, заявив прем'єр Канади Стівен Харпер. За його словами, це не залякало Канаду, а лише підштовхнуло зміцнити зусилля наших їхніх служб безпеки по всій країні. Нахабність заможних українців не знає меж. У Луцьку власник технічного поверху висотки надбудував собі ще два поверхи. Тепер мешканці бояться, що висотка зруйнується. З'ясувати, чи є відхилення від проєкту, ніхто не може, бо ні чиновників, ні профільних інспекторів всередину не пускають. А Луцький Карлсон до того ж втручається у всі комунікації. Користуються світлом, теплом, водою, за яке платять люди. Десятки представників усіх служб лише руками розводять. Не бачили, не знають, не контролюють. На даху Луцької багатоповерхівки звели додаткові три двоповерхові квартири. Сусіди твердять – незаконно. Та викупивши горище, власник вже 3 роки поспіль переплановує, вибиває та мурує. В оселі негостинний господар нікого не пускає. Люди ж бояться, що їхній дім не витримає такої ваги. Не маємо доступу до жодних комунікацій. Зовсім на технічний поверх. Він врізався у всі внутрібудинкові системи. Ми просто переживаємо, чи наш будинок зможе витримати таке навантаження. Мої квартири вже пішли тріщини постійні, тріщини пішли на людей по стінах на 8-му поверсі, на 7-му поверсі. Ну, якщо влада не прийме відповідних мір, то я думаю, що наш під'їзд, мабуть, завалиться. І нас чекає та сама історія, яка була на місці, в нашому місті по вулиці Рівненській. Через інтенсивне будівництво та самовільне втручання в систему опалення днями залило 4 верхні поверхи. Води по коліна. Довелося зривати підлогу. Зафіксували мешканці й тріщини на стінах. За 20 чиновників та інспекторів, які приїхали на зустріч із обуреними людьми, потрапити на дах не змогли. Сьогодні до мене під'їхали інші представники власника і попросили віддати ключі. Я їх віддав, тому і не можу відкрити. Чиновники запевняють, власник горища міг зробити лише реконструкцію даху. В серпні роботи мали закінчитись. Та інспектори визнають, чоловік 3 роки поспіль користується опаленням, водою та світлом, за яке платять мешканці будинку. Техумови вони брали, але нами не було погоджено. Він мав зробити проект. До якого було маса зауважень. Після цього він взагалі не з'являвся на Луцтепло за даним питанням. Проєктувальник реконструкції присягається, що добудовувати 11-й поверх не дозволяв, а переплановувати горище на квартири закон не забороняє. Я можу сказати тільки про навантаження технічного поверху, яким ми не робилися проєкти. Все. Я не робив надбудови 11-го поверху. В проєкті в мене не передбачено 11-го поверху ніякісінького. У мене є реконструкція технічного поверху. Потрапити в житло на горищі чиновники збираються через постанову суду. Правоохоронці ж пообіцяли почати кримінальне провадження за фактом незаконного будівництва. Якщо це доведуть, самовільну добудову знесуть. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Українським армійцям допомагають також і закордонні благодійники, як матеріально, так і морально. До Києва приїхали музиканти з Литви, які півроку тому написали пісню на слова киянки Анастасії Дмитрук «Нікогда ми не станем братьями». Цього разу вони представили вже 2-гу спільну композицію під назвою «Молитва». Гроші від концерту пішли на підтримку бійців у зоні АТО. Крім того, музиканти привезли для військових ще й теплі речі. Вони зустрілися на безмежних просторах інтернету. Молода поетеса з Києва
Никогда мы не будем братьями. Ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными. Нам не стать с вами даже сводными. Та музиканти одного з найпопулярніших театрів Литви. Результатом зустрічі стала пісня, яка за лічені дні спричинила справжній вибух у мережі. Вас так багато жаль, ти злікі є. Після Майдану литовці приїхали в Україну, аби підтримати нас особисто. Привезли теплі речі, щирі слова і пісні для бійців АТО. Серед них новий хіт «Молитва». Негласний договір був з Настею. От коли напишеш, що будемо завжди братьями, да, про мир що-небудь, я, звісно, вот спою і напишу якусь музику. І да, вона написала цю молитву, вона просила Бога. Где-то громом пугають вистріли. Настя та литовських гостей. Також ті, хто всього за півроку став прихильником їхньої щирої патріотичної творчості. Особливе місце в глядацькій залі для батьків Насті. Молитва дуже подобається. Верніть нам наше небо. Цей вірш, от при, ну, слухаючи його, от тоді я плачу. І скільки слухаю, скільки і плачу. Такі концерти – тільки частина великої програми підтримки українських солдатів. Та поки частіше, ніж на сцені, Настя буває у шпиталях. Я зустрічаю з солдатами, я їм це читаю, і я бачу, що їм це просто потрібно, вони хочуть це слухати. А це важливо. І це те, що я можу для них зробити, і при цьому отримую саме удовольствие від цієї роботи. Всі гроші від продажу квитків на концерт його учасники і організатори віддали на підтримку наших бійців. Я бы очень хотел, чтобы они купили за эти деньги счастье и мир. Если это возможно, то я отдам и свои, которые имею, у меня есть. Если это можно купить деньгами. Мы просто хотели бы, чтобы это все закончилось и все. Евгений Овчинникова, Сергей Смальчук, Александр Терновий, Максимилиан Ильченко. Факты. ICTV. Результати нинішніх парламентських виборів визначать долю не лише України, але й Росії та усієї Європи, заявив у Львові патріарх Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Ці вибори він назвав найважливішими за всі роки незалежності і процитував слова кардинала Гузара, який вважає, що не використати право вибору, щоб змінити країну – це вчинити державне самогубство. Тому українці повинні прийти і висловити свою позицію, зазначив Шевчук. А політиків греко-католицька церква застерігає від популізму, також просить виборців не продавати свої голоси. Не голосуйте за тих, хто купує ваші голоси. Продавати свої голоси – це є моральним злочином, зокрема проти своєї держави. Тому я сподіваюся, що той голос церкви буде почутий, що наші вірні прийдуть на ці вибори і таким чином зроблять правильний вибір і вирішать долю своєї держави. Патріарх Шевчук зазначив, що власну духовну зрілість повинні продемонструвати не лише миряни на виборах, але й церква. Священники у ГКЦ нині перебувають у зоні АТО, де служать капеланами. Однак у регіонах, де мир, отці мають знайти і допомогти тим, хто потребує психологічної підтримки, а також опікуватися родинами, чиї родичі загинули. Цьогоріч греко-католицька церква відзначає 25-річчя виходу з підпілля. З цієї нагоди в архікатедрі святого Юра у Львові відслужать божественну літургію. Ви дивилися денні факти. Більше буде о 18:45. Тоді побачимось.